Я тоже ответственное лицо. От нас ни с чем, получается. Мені нужно було от вас чим-то уйти. Ось у такому тоні заступник губернатора спілкується з народом. Проте конструктивний діалог виявився нетривалим. Побачивши знімальну групу, чиновники ретирувались. Это вы сейчас на камеру говорите, да? Нет, да. Я тоже для вас. Я это подтверждаю. Их душат. Ну как душат? Всего хорошего. Мешканці Суворове кажуть, що вже з 2015 року існував та розглядався план об'єднаної територіальної громади, за яким їх селище має бути центром. Але в останній момент облдержадміністрація представила зовсім інший план, за яким Суворове належить до Саф'янівської ОТГ. Мы возмущены тем, что не учли такой потенциал, инфраструктуру поселка Суворова. Это единственный поселок городского типа в Измаильском районе. Это второй по численности населения населенный пункт. У нас шикарная развитая инфраструктура, у нас все есть для того, чтобы быть центром. У нас хорошие показатели экономической состоятельности. Чиновники кажуть, що більше не розглядають план Суворівської ОТГ через те, що наразі не було згоди на таку конфігурацію від села Нова Покровка. Але люди обурені тим, що влада не питала їх думки, коли приєднала Суворове до Саф'янівської ОТГ. Чому закон працює так односторонньо? К тому же мы туда включены с нарушением методики формирования громад, то есть там допустимое расстояние – это в идеале 20 километров, допустимые нормы – 26 километров, не более. Саф'яни и Суворова находятся на расстоянии 29 километров. Але відповісти на питання або просто по-людськи поспілкуватися з обуреними громадянами чиновники не спромоглись. Очередной раз показали, как они относятся к народам, разговаривали как с быдлом. Киев готов принять эти изменения. Они согласны с нами, что да, действительно, ПГТ Суворова должно быть центром территориальной громады. Но эти двое человек, которые вышли, они понимают, чем они здесь занимаются и какие перед ними задачи стоят. Після такої розмови з чиновниками людям нічого не залишалося, як вимагати зустрічі з губернатором області. Але до людей губернатор так і не вийшов. Мабуть, дуже зайнятий та немає часу. У відчаї люди кажуть, що вже будуть перекривати дороги. Руслан Ласкус, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.